Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців щодо особливостей працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Ірина Глузінська, HR-фахівчиня з 5-річним досвідом, менеджерка проєкту HR-практика у команді Veteran Hub. І в межах четвертої лекції курсу ми обговоримо українські та міжнародні програми підтримки та перекваліфікації ветеранів та ветеранок. Після повернення з військової служби деякі ветерани зустрічаються з перенавчанням та підвищенням кваліфікації, бо в якийсь момент можуть вирішити змінити напрям діяльності на інший і почати все з нуля. Причин такої поведінки багато. Пошуки роботи з кращим заробітком, потреби в кар'єрному розвитку, якого немає на попередньому місці роботи, неможливість продовжувати попередню діяльність за станом здоров'я тощо. Міжнародний та український досвід, наповнений програмами перекваліфікації працівників з військовим досвідом, які допомагають ветеранам та ветеранкам підсилити вже набуті навички, а також отримати технічні навички з цивільної професії. І далі ми детальніше поговоримо про деякі з цих програм, аби ви могли порадити їх кандидатам-ветеранам чи поточним працівникам з військовим досвідом, загалом дізнатися про напрями діяльності відповідних організацій та проєктів, а також чим вони можуть бути корисними на шляху до перекваліфікації екс-військових. Почнемо з огляду американських. Hiring Our Heroes – це програма Фонду торгової палати США, яка спрямована на допомогу ветеранам Збройних сил США та їхнім подружжям в пошуку роботи, що має сенс. Hiring Our Heroes об'єднує військову спільноту з американським бізнесом для створення різних економічних можливостей і сильної та диверсифікованої робочої сили. Окрім цього, ініціативу активно підтримують роботодавці, які хочуть наймати ветеранів та ветеранок, проводячи корисні освітні заходи. Серед найяскравіших проєктів є такі – 400 ярмарків працевлаштування, створення окремої програми для подружжя військовослужбовців, запуск тривалої кампанії залучення представників малого бізнесу до прийняття на роботу ветеранів і подружжя військових до кінця 2014 року. Funded Warrior Project – це проєкт, який розпочався у 2003 році як спроба забезпечити наявність простих предметів догляду біля ліжок перших поранених військовослужбовців, які повернулись додому після конфліктів в Іраку та Афганістані. Сьогодні у межах ініціативи є програми у сфері психічного здоров'я, консультування щодо кар'єри та довгострокової реабілітації. Barriers to Work – це американська програма працевлаштування ветеранів. Учасники ініціативи здобувають навички, необхідні для пошуку омріяної роботи, ведення фінансово стабільного життя та отримання можливостей для досягнення своїх кар'єрних амбіцій. Це реалізується через формати кар'єрного консультування, допомоги у складанні резюме та підготовці до співбесід і нетворкінг-зустрічей. Також в межах програми співпрацюють з роботодавцями по всій країні, інформуючи їх навички, які ветерани привносять у цивільну роботу з військової служби, і намагаються досягнути таких довгострокових глобальних цілей. Налагодження ефективних процесів адаптації ветеранів до цивільного життя. Визнання оптимальних професійних ролей для ветеранів. Зменшення рівня дискримінації екс-військових, у тому числі тих, які отримали інвалідність внаслідок участі в бойових діях. Розробка методів, які сприятимуть утриманню співробітників ветеранів. National Veterans Foundation – це фонд, місія якого полягає в наданні допомоги всім ветеранам США та їхнім родинам відповідно до їхніх запитів. Для цього у них є напрями діяльності. Безкоштовна лінія допомоги від ветеранів для ветеранів та їхніх родин. Програми інформування громадськості, які постійно висвітлюють потреби ветеранів Америки. Послуги, які дозволяють забезпечувати ветеранів їжею, одягом, транспортом, роботою та іншими необхідними речами. Національний фонд ветеранів також співпрацює з великими бізнесами США в напрямку працевлаштування у форматі найму екс-військових та просвітницької діяльності про переваги працевлаштування захисників та захисниць у своїй команді. Hope for the Warriors – програма, глобальна місія якої – дати військовим шанс жити здоровим, щасливим цивільним життям. Цього вдається досягти через проєкти, що мають на меті забезпечити медичне обслуговування поранених військовослужбовців, працевлаштувати ветеранів на нову цивільну роботу після завершення служби та надавати підтримку сім'ям і опікунам солдатів. У напрямку працевлаштування екс-військових команда Hope for the Warriors робить наступне. Допомагає пораненим військовослужбовцям та їх родинам придбати техніку чи обладнання, необхідні для цивільної роботи, а також облаштувати приміщення, надаючи відповідні гранти.
На спеціальній дошці вакансій для ветеранів і подружжя військових публікує вакансії від компаній, які є відкритими до найму захисників та захисниць. Надає ветеранам доступ до професійного навчання, наставництва з боку інших ветеранів, складання резюме та перекваліфікації. Веде базу кандидатів з військовим досвідом, який поширює серед роботодавців. Організовує курси водіння. Знову навчитись керувати автомобілем після важкої травми може здатися просто неможливим. Організація співпрацює з лікарями реабілітаційного центру, який допомагає ветеранам заново проходити курс водіння за кермом адаптативних автомобілів. Американські програми підтримки ветеранів обговорили. Тепер давайте поговоримо про українські, які надають ветеранам можливість отримати нові навички та кваліфікацію, а також допомагають знайти цивільну роботу. Програма реінтеграції ветеранів IREX, яка працює безпосередньо з ветеранами, а також з представниками міністерств та місцевих громад. Цілі та заходи програми. Загальнонаціональне дослідження для заповнення прогалин в інформації про ветеранів. Розширення доступу до психологічної підтримки. Збільшення можливостей для працевлаштування, перекваліфікації ветеранів та ветеранок. Український ветеранський фонд – це установа у сфері управління Міністерства у справах ветеранів України, яка працює для ветеранів і їхніх родин. Є платформою для розвитку ветеранських можливостей. Однією з актуальних програм підтримки екс-військових є ініціатива «Варто», яка дозволяє отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень на розвиток ветеранської справи. У ній мають можливість взяти участь ветерани, члени сімей загиблих ветеранів війни та члени сімей загиблих захисників та захисниць України, які зареєстровані відповідно до вимог законодавства як фізичні особи-підприємці. Станом на кінець 2022 року 53 ветерани-підприємці отримали майже 50 мільйонів гривень на власну справу від Українського ветеранського фонду. Міністерство економіки України також працює у сфері підтримки ветеранського бізнесу. Зокрема, запускають час від часу грантові програми для ветеранів та їх сімей. Вони дозволяють отримати безоплатну допомогу від держави у вигляді навчання з питань організації та впровадження підприємницької діяльності, а також безкоштовні консультації у регіональних центрах «Дія бізнес» та центрах зайнятості. Є можливість виграти такі гранти. 250 тисяч гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення одного робочого місця. 500 тисяч гривень для дружини чоловіка учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення двох робочих місць. 1 мільйон гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, які функціонують як ФОП не менше ніж 3 роки за умови створення 4 робочих місць, мінімум 2 з яких займуть ветерани або особи з інвалідністю внаслідок війни. Кошти гранту можна витратити на меблі, обладнання та транспортні засоби для комерційного використання, ліцензійне програмне забезпечення, сировину, матеріали, товари та послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, а також на тварин або саджанці для створення ферм, на послуги з маркетингу та реклами, оренду нежитлових приміщень, оренду обладнання, лізинг обладнання, крім власних транспортних засобів та придбання франшизи. Проєкт «Норвегія-Україна», в основі якого професійна перепідготовка військових на цивільні спеціальності, що користуються попитом на ринку праці України та допомога у соціальній адаптації до умов життя у громадянському суспільстві. Виконавцями основної частини проєкту є навчальні заклади України і Норвезький університет «Норд», які організовують і здійснюють професійну перепідготовку учасників ініціативи за обраними спеціальностями. В результаті виконання завдань курсової перепідготовки випускники отримують 3 документи. Свідоцтво про професійну перепідготовку державного зразка від навчального закладу України, спільний сертифікат університету Норд та українського навчального закладу і спільний диплом Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони Норвегії. У межах соціальної адаптації учасники проєкту отримують допомогу у правовій адаптації, психологічній адаптації, а також сприяння в працевлаштуванні та організації власного бізнесу. Проєкт діє на постійній основі вже декілька років і успішно перепрофілював вже багато ветеранів російсько-української війни та їх сімей. Ветеран-хаб безкоштовно надає юридичні, психологічні, кар'єрні консультаційні послуги для діючих захисників, ветеранів та родин захисників. Команда хабу організовує офлайн та онлайн групи підтримки для тих, хто чекає на близьких військових, тобто дружин, партнерів, матерів, та тих, хто втратив близьких на війні, і, звичайно, тих, хто чекає найрідніших з полону. Послуги можна отримати безкоштовно в декількох форматах. Офлайн у Києві та Вінниці, через мобільний офіс у Вінниці та Києві, який передбачає виїзд команди фахівців до ветерана чи ветеранки.
Ця опція є доступною для мешканців Київської та Вінницької областей, які з тих чи інших обставин не можуть отримати послугу офлайн та через лінію підтримки. Наразі діють 8 просторів плюс-плюс для ветеранів та близьких захисників та захисниць. У них можна зустрітися зі своїми, попрацювати на комп'ютері або усамітнитись за книгою. Що ж, на цьому завершуємо нашу четверту лекцію в межах курсу і кличемо вас переглянути п'яту, де розбираємось, як підготуватися до співбесіди з ветераном та як провести її так, аби екс-військовий отримав позитивний досвід проходження інтерв'ю, незалежно від його результатів.